Незаконний вибір піску та гравію біля річок набуває загрозливих масштабів, адже гребуть не тільки в роздріб, але й у великих фактично промислових масштабах. Інколи після таких незаконних вибірок залишаються буквально апокаліптичні пейзажі. Як приклад, місце за кілька десять метрів від річки Лімниці у Калуші неподалік від міського водозабору. Ще рік-два тому, каже калушанин Сергій, тут нічого не свідчило про можливу катастрофу. Неподалік озеро із холодною джерельною водою, яка взимку приваблює моржів, а влітку – відпочивальників. Однак, коли днями чоловік прийшов, щоб набрати з озера води, був просто шокований. Порита колесами вантажівок земля, на місці лісу – хаотичний зруб. Також калушанин застав вантажівку, яку активно наповнювали піском. Видите самі, що не як той казав, що я не приїхав, ні з ковшима, ні з лопатами, ні це, ні ескаватором, нічого. Дивіться, що от зробив. Ну не можна так робити. Всіх зараз біда у нас, всіх. Це зараз ще через рік, ще через два. Ви розумний чоловік, я не дурний чоловік. Ну шухту вибрано воно. Ну я ж приїхав шухту загрузити. Я ж не приїхав ні ескаватором, ні пригнав якийсь ешелон техніки. Ну розумію я вас, розумієте ви мене? Але ви якось той КамАЗ загрузили цілий? Ну так що, от, видите, так само і Кіра, напевно, всі грузили КамАЗ. Але видите, що зроблено, шухту таке не можна зробити, нереально. Вантажівка із сусіднього села. Чоловіки орудували лопатами, конфліктувати не стали. Але очевидно, що тут побувала вже не одна вантажівка. Місце просто пристосували під своєрідний кар'єр. Ці всі речі, які відбуваються, я рахую, це ненормально. Зараз, от кажу, навіть прийде літо, ми хочемо всі прийти на річку, нам навіть не буде де ні від сонця не сховатися. А рік-два назад тут був дуже прекрасний краєвид. Взагалі, я рахую, що це є місце унікальне саме по собі, що не треба десь далеко їхати, можна пройти, відпочити. Ну, просто супер. А то, що дивитися на ці всі речі, мені це просто от не байдуже.